І наступна актуальна тема – це продаж квитків на поїзд Київ-Варшава. У соцмережах час від часу спливають скарги людей на відсутність квитків на згаданий поїзд, причому часто пишуть не про сам факт відсутності квитків у мобільному додатку, але про те, що їх можна купити у сторонніх осіб. Раніше «Укрзалізниця» заявляла, що вживає відповідних заходів для уникнення махінацій з квитками на поїзд Київ-Варшава, але ситуація не змінюється. Зараз хочу нагадати загальну інформацію, що стосується поїзда Київ-Варшава, потім ще раз покажу, як продаються квитки онлайн і наскільки швидко зникають вільні місця у вагонах. Наявний поїзд Київ-Варшава не може задовольнити всі запити. «Укрзалізниця» неодноразово пояснювала пасажирам, що має обмежену кількість вагонів європейського габариту, тому поїзд Київ-Варшава має базову схему лише із 5 вагонів. Відомо, що окрім залізниці, до Польщі можна поїхати автотранспортом. Пропозицій багато. Тим не менш, залізничний маршрут користується великим попитом, що нагадує лихоманку. У мережі є чимало відеороликів про подорожі поїздом Київ-Варшава. Автори пишуть свої коментарі, де розповідають про поневіряння під час пошуку квитків. У касі викупити місце можна було за 20 днів до відправлення, так само як і через інтернет-сервіси «Укрзалізниці». Але квитки розкупалися за лічений час. Авторка цього відео пише, що влітку 2022 року місце у поїзді номер 67 можна було купити через агенції з переплатою комісії до 1000 гривень. «Укрзалізниця» регулярно отримувала скарги на дефіцит квитків та існування різних схем із перекупниками. У листопаді 2022 року із ланцюжка можливих зловживань виключили каси. Відтоді купити місце у поїзді на Варшаву можна тільки через додаток «Укрзалізниці». Далі перейдемо до обговорення однієї з останніх публікацій у соцмережах на тему проблем із придбанням квитків на поїзд Київ-Варшава через офіційні ресурси «Укрзалізниці». Так дописувач Роман Пітушков у своїй публікації зазначив, що квитки на цей поїзд успішно продаються через перекупників. Отже, ще одна історія з придбанням квитків на поїзд Київ-Варшава, описана на сторінці Романа Пітушкова у Фейсбуці. Він зазначає, що купити квиток через онлайн-сервіси «Укрзалізниці» просто нереально, тому доводиться звертатися до перекупників. Зокрема, він пише, що подруга змогла купити квитки тільки у барих, тому що квитки, як тільки з'явилися в продажу, зникли з сайту за одну хвилину. Ну і зрозуміло, що під цим постом є коментарі людей, які користувалися цим маршрутом і пишуть про те, що іноді поїзд Київ-Варшава ходить напівпорожнім, при цьому квитки в продажу відсутні. Також зазначається про те, що в деяких випадках вартість квитка у перекупників може сягати 10 тисяч гривень. Також Роман, відповідаючи на моє запитання, за якою ж схемою таки вдалося купити квиток на поїзд Київ-Варшава, він зазначив, що квиток купувався через провідника. Провідник в свою чергу звертається до касира, і там уже оформлюється проїзний документ на тих людей, які будуть вже їхати безпосередньо в поїзді. Тобто, якимось чином працює схема через касу, хоча «Укрзалізниця» стверджує, що продаж квитків на поїзд Київ-Варшава здійснюється лише через мобільний додаток, а у касирів нібито немає доступу до квиткової бази. Ну і далі хочу показати, як продаються квитки онлайн. Нагадаю, що «Укрзалізниця» ввела продаж квитків на поїзд Київ-Варшава лише через мобільний додаток. Тому в цьому процесі не беруть участь ні касири, ні інші сторонні ресурси, що також можуть продавати квитки на поїзди «Укрзалізниці». Кожні 20 днів до відправлення «Укрзалізниця» відкриває продаж місць. Процес починається о 8 годині ранку. Я протягом 2 днів спостерігав за цим процесом і можу відзначити наступне. Зараз я буду показувати скріни з додатку, щоб було видно час продажу і наявність квитків. Наприклад, сьогодні 26 квітня о 8 годині з'явилися 144 вільних місця. Як вони зникали з бази, ви зараз побачите на екрані. Поточний час вказаний у лівому верхньому кутку, тобто ви можете оцінити швидкість, з якою продаються квитки. Вже о 8 годині 5 хвилин квитків майже не було, але протягом найближчих 15-20 хвилин знову у базі почали з'являтися вільні місця.
Нагадаю, що квитки розкуповуються практично протягом 3-4 хвилин, але потім через 10, 15, 20 хвилин знову вільні місця є у доступі. І якщо ви хочете купити квиток на поїзд Київ-Варшава, вам не варто поспішати. Якщо ви, наприклад, побачили, що на 5 чи 7 хвилині квитків вже немає, вам потрібно все-таки почекати ще 10-15 хвилин і моніторити додаток, оскільки вільні місця можуть знову з'явитися. Звичайно, що виникає природнє запитання, що взагалі відбувається із базою продажу квитків на поїзд Київ-Варшава, чому вони то зникають, то з'являються. Якщо ми згадаємо публікацію у соцмережах Романа Пітушкова, який писав про те, що квитки на поїзд Київ-Варшава можна купити у перекупників, і він стверджує, що квиток на поїзд, яким їхала його подруга, було придбано саме через провідника. Нагадаю, він сказав про те, що квиток викуповувався через касу із зазначенням персональних даних пасажира. Проте, нагадаю, що «Укрзалізниця» раніше заявляла про те, що нібито касири не мають доступу до бази квитків, які продаються на поїзд Київ-Варшава, і не можуть проводити ніякі маніпуляції, ні продаж квитків на згаданий поїзд, і придбати їх можна лише через мобільний додаток «Укрзалізниці». Ну, а поки єдине, що можна порадити пасажирам, це користуватися транспортними хабами. Це Перемишль та місто Хелм, де знаходиться залізнична станція і куди ходять поїзди «Укрзалізниці». Зокрема, щодо напрямку Київ-Хелм-Варшава, то сьогодні туди курсує зі столиці два пасажирських поїзда. Також є поїзд із Харкова, і по станції Хелм можна робити пересадку вже на польські поїзди і далі прямувати за тим маршрутом, який вам потрібен. Це може бути Варшава або якесь інше польське місто. Польська станція Хелм, що знаходиться неподалік кордону і розташована найближче до Варшави, стала хабом. Нагадаю, що сюди прокладено колію українського стандарту, і поїзди з України їдуть до Хелма без заміни колісних пар. Вірогідно, ця обставина змусила «Укрзалізницю» активно розвивати сполучення зі станцією Хелм. Спочатку було призначено поїзд «Київ-Хелм» із таким розрахунком, щоб пасажири могли зробити пересадку на польські поїзди. Згодом у розкладі з'явився поїзд «Харків-Хелм». Ще одна новація – призначення з 19 лютого поїзда номер 19 «Київ-Хелм», що буде їхати у складі поїзда номер 67 «Київ-Варшава». В «Укрзалізниці» кажуть, що пасажири поїзда номер 19 витратять на дорогу до Варшави стільки ж часу, як і пасажири поїзда номер 67 «Київ-Варшава». Єдина відмінність – це пересадка з 19-го поїзда у Хелмі на польський поїзд «Інтерсіті» до Варшави. Для такого комбінованого маршруту потрібно буде купувати квитки окремо. Ну, звичайно, що варто сказати про те, що схема із пересадками між поїздами може працювати успішно лише в тому разі, якщо дотримується графік руху поїздів. Раніше були скарги від пасажирів, які користувалися поїздом «Київ-Хелм». Вони писали про те, що поїзд буває запізнюється на 40 хвилин, і тоді пересадка на польський поїзд вже зривається, оскільки пасажири не встигають пройти всі митні процедури і потім вже здійснити пересадку на польський поїзд. Тому багато людей, які, наприклад, їдуть із великим багажем або в кого сім'я, діти, хочуть їхати без пересадок, і вони шукають квитки саме на поїзд Київ-Варшава, який є прямим, і там не потрібно робити ніякі пересадки.